Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, де ми говоримо зі змінотворцями, які знають, як відновити та посилити Україну після перемоги. Бо відновлення країни – це справа кожного з нас. Привіт! А з вами подкаст «Відбудова». Ми продовжуємо говорити про цифровізацію. В цьому подкасті ми розглядаємо і розбираємо на цеглинки важливі стіни, на яких буде будуватися наша повоєнна відбудова. Перша у нас така велика стіна – це цифровізація. І в кожному випуску ми говоримо про якісь окремі аспекти. А сьогодні наш гість Мстислав Банік. Він керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Вітаю, Мстиславе, дякую, вітаю, що ви сьогодні з нами. І ми будемо говорити, очевидно, про цифрові послуги, про те, яким був цей рік і буде рік наступний, і, може, далі для Дії, зокрема, і Мінцифри взагалі. І таке перше питання. Де взагалі Україна на такій цифровій мапі світу зараз? Як би ви окреслили наш такий статус і наш прогрес? Мабуть, знаєте, я навів би яку паралель. Уявімо перегони. Так, і хтось там, ну, не знаю, там коні біжуть, і хтось біжить там швидше, повільніше, і там протягом десь 15 чи 20 кіл на першому місці знаходиться Естонія, і от останні там 2-3 роки ми вже там, знаєте, починаємо на якийсь корпус випереджати Естонію. Тобто, ну, от, така паралель насправді, і це не жарт, тому що протягом величезної кількості років Естонія була номер один в сфері державних електронних сервісів. Ми взяли їхній досвід, тобто ми не винайшли там супер щось своє окреме нове, ми взяли їхній досвід, але ми сфокусувалися багато в чому на мобільному застосунку, і це принесло свої плоди нам зараз усім. І Естонія минулого року звернулася до України, щоб взяти Дію і розгорнути для громадян Естонії. Дію застосунок. Так, Дію застосунок, тому що, ну, вона буде там називатися інакше. Ну, ясно, я маю на увазі. Да, але виглядатиме так само в інших кольорах, і ми говорили з ними там, тобто там, чому, як вони до цього прийшли, вони сказали, що вони присвятили певний час вивченню, що є в світі в цьому напрямку, і дійшли висновку, що Україна є універсальним найкращим рішенням. Ну і тут продовження. Класно, що ви відмітили, що цього разу і цього року роль застосунку виросла в рази. Це, звісно, пов'язано з війною. І якщо раніше і застосунок в цілому була там основна мета, це наблизити державу, зробити її в смартфоні для, ну, очевидно, громадян України всередині країни і умовно там скоротити оцей час дороги до ЦНАПу, замінити його там одним кліком в себе в телефоні, то з війною фактично, ну, це таке дуже метафоричне значення держави в смартфоні, бо це така держава, яка завжди з тобою, навіть коли ти зовнішньо переміщений, знаходишся в абсолютно далеких країнах поза межами там свого місця перебування базового, але ти в державі, з державою і можеш отримати послуги. Які найпопулярніші були послуги за минулий рік, які ви додали у зв'язку з військовим станом, воєнним станом, величезною кількістю переміщених осіб, як внутрішньо і зовнішньо? Що це були за такі? Наскільки взагалі вам було легко, складно готувалися чи не готувалися цей рік адаптувати до військового, до нових військових реалій? Ну, дивіться, дуже вдячний за такі теплі слова, і дійсно, от те, що ви кажете про державу в смартфоні, от якраз ми, знаєте, усвідомлення, що це якраз рухається в цьому напрямку, відбулось, до речі, не одразу. Тобто ми говорили про бренд держави в смартфоні, ця фраза не нова, так? Але дійсно із запуском сервісів під час повномасштабного вторгнення уже якось по ходу стало дійсно ясно, що саме держава в смартфоні – це не тільки про документи, підпис і послуги. От, і там, що стосується сервісів, які ми запускали дійсно, то якраз розширювало це розуміння держави в смартфоні запуск радіо і телебачення, як не дивно, тому що, здається, ніби це не має нічого спільного із послугами. Але під час війни це і є держава в смартфоні, коли в тебе є доступ до новин. Хто пам'ятає, там перші, я не знаю, перші тиждень-два повномасштабного вторгнення, всіх нон-стопом працювало радіо або телевізор, тому що новини були весь час. І це дійсно там той марафон по радіо, і ми ж його і додали в Дію, тобто це допомагало людям. Що стосується сервісів, уже які ми запустили, для загального розуміння, ми працювали, ясна річ, весь рік. І з моменту повномасштабного вторгнення ми запустили 53 різних сервіси зараз. Тобто це, ну, не маленька цифра, чесно кажучи. Виходить
там майже, ну, майже щотижня, щотижня майже щось запускалось, так, якщо так, розкласти. Так, із найважливіших поділю, мабуть, на декілька категорій. Перший – це сервіс, який запускався на самому початку вторгнення. Я думаю, що всі там слухачі знають про них, але я просто нагадаю, що просто не буду розказувати деталі. Да? Донати на армію, які були донатами, перетворились донатами на «Повернись живим», а перетворились на донати там через платформу United 24. От, радіо телебачення озвучив уже виплати 6,5 тисяч бізнесам і працівникам з окупованих територій, з територій, де активна війна, тому що люди втратили джерела для існування, і там повідомлення про пошкоджене майно для тих, хто втратив домівки, і її ворог, чат-бот. Тобто це такі ключові, які запускалися на самому початку. Ясна річ, що потім ми вже там працювали і над пенсійними послугами, там автомобільними якимись і так далі. Це вже було там дещо згодом. А що стосується найпопулярніших, то ясна річ, це послуги для переселенців. Отримати статус переселенця, отримати виплати і так далі. Це покупка військових облігацій, тому що ми зараз там напродавали через Дію військових облігацій на 577 мільйонів гривень. Тобто досить потужна цифра. А разом з донатами, тобто донатів, ми на «Повернись живим» Ю-24 зібрали 550 мільйонів. Тобто більше мільярда гривень люди інвестували там через Дію, чи в донати, чи в облігації. Це дуже велика цифра. І, ну, ясна річ, що опитування стало однією з наймасовіших послуг, і в одному з останніх опитувань щодо 8 березня там вже взагалі 2 мільйони 100 тисяч людей взяло участь в цьому опитуванні. Ну, тут цікаво, ваша внутрішня кухня, як відбувається цей процес, що ми робимо? Тобто це там ідеї всередині вашого департаменту народжуються, чи вони проходять умовно звідусіль, як ви їх ранжуєте? Тобто умовно, чому сьогодні ми займаємось там є ворогом умовно, а не там довідками для переселенців, чи навпаки, чи чому опитування там про 8 березня, а не про, я не знаю, там якийсь Великдень. Про Різдво було опитування, про Великдень поки ніхто не говорить, як коли його святкувати. Ну, дивіться, дійсно, хороше слово кухня. Знаєте, там в кіно або в якихось там передачах бачили цю кухню в ресторані, де багато чого одночасно готується, і все шум, гам, оце приблизно так виглядає там наша кухня, але вже в переносному сенсі. Чому? Тому що у нас багато проєктів в роботі одночасно. Це не так, що ми там один за одним. Багато людей, ну як, у нас не багато людей, у нас там кілька десятків людей працює в міністерстві, кілька десятків в державному підприємстві «Дія», але багато одночасних проєктів, і ти весь час живеш, знаєте, як в часи в англійській мові, present, past і future. От, так само ти живеш там в проєктах, які запустилися, і слідкуєш, як вони відпрацьовують, умовно, лампочки, так? Водночас ти працюєш над проєктом, який зараз уже там, наприклад, знаходиться на етапі розробки, і от-от готується там або до тесту, або до випуску, і ти контролюєш, як відбувається онбординг там партнерів і так далі. І водночас у нас там є планування, ми розуміємо перелік проєктів десь там з горизонтом на півроку. От. І, відповідно, дуже потужна команда, тому як? Є проєкти, які надходять як планові, так, які ми маємо зробити, які ми, в принципі, планували, там, як, не знаю, як ми весни запускали пенсійні посвідчення. Тобто це була планова історія. Так, умовно, таке зобов'язання міністерства займатися цим. Так, є термінові проекти на кшталт лампочок, коли нам треба швидко вставити, знаєте, там взяти болгарку, розрізати наш беклог десь посередині і вставити там цю розробку. Ну і є проекти, коли, наприклад, ми розуміємо, що на боці того чи іншого міністерства, органу влади буде технічна готовність до запуску сервісів якихось. Я зараз наведу приклад. От, і нам треба буде це спланувати. Умовно кажучи, зараз там це питання не стоїть, але я такий вигаданий приклад наведу. Сервіси пов'язані там із документами про освіту чи ще чимось, так? Здебільшого, там, ясна річ, що люди використовують їх при там вступі на роботу і так далі, але якщо ми хочемо там покрити цим кейсом вступ людей на магістратуру, або там, якщо це шкільні атестати, вступ до вишів, то ми маємо розуміти, що або ми робимо це на початку літа, умовно кажучи, або ми робимо це через рік. І там ми маємо розуміти там технічну готовність до боці Міністерства освіти, щоб знати, куди це вставити, незалежно від нашого там беклогу, і якось там ранжувати ці задачі. От, якось так ми до цього підходимо, тому, ну, дійсно, є багато класних проєктів зараз, і
Ну, Мінцифра – це ж не Міністерство послуг, а послуги продовжують і сервіси надавати відповідальні, відповідні міністерства, органи влади. Ми просто як такі one-stop-shop. І Міністерство координації. Да, да. І, ну, і ми one-stop-shop, який взаємодіє з їхніми системами. Uh-huh. І, але до чого я, власне, хотів сказати, це до того, що в кожному великому органі влади є заступники з цифрової трансформації, департаменти, і вони займаються багатьма проєктами у себе всередині, і просто потім відбувається якийсь меч, коли їхні проєкти там з'являються в дії, коли ми готові приділити час розробці на нашому боці, коли є технічна точна готовність і є, ну там, грубо кажучи, виправданість там робити це саме зараз. Там. Що стосується опитувань, окремо відповім, то ми не ініціюємо опитування самостійно, до речі, у нас не було ще таких. Опитування, згідно нормативки, яка регулює взагалі опитування, до нас можуть звертатися різні органи влади з проханням провести опитування, там, з ініціативи. Ага, і... а що це за нормативка? Бо взагалі, ну, опитування, і ви ж бачили купу закидів стосовно того, що це, ну, завжди не репрезентативна історія. Тут уже вона можна багато розповідає, тому що це дійсно там 2 мільйони, це про щось так говорить, і дуже про багато що, але воно все одно там до бога статистики є претензії в нього. Ну, дивіться, як це все працює. Є постанова Кабінету міністрів, номер не підкажу, але якщо написати постанову про опитування в Гуглі, вона видасться. І умовно кажучи, з метою проведення опитування до нас звертаються ті чи інші органи влади. Там уже всередині може бути додаткова процедура. Ну, наприклад, якщо ми говоримо там про святкування Різдва, так, не з точки зору релігійного, а з точки зору там свята в державі. Так? Умовно, вихідний, коли робити так, державі. Так, це там зона відповідальності Мінкульту, і Мінкульт до нас звернувся, Ткаченко, міністр, був на відео, і він, власне, пояснював. Так? Якщо це, наприклад, опитування щодо Укрзалізниці, перейменування, ті, які у нас були декомунізації, Укрзалізниця, там, згідно цієї нормативки, не може до нас звернутися напряму. Укрзалізниця через звертається до Мінінфраструктури, абсолютно то. Точно. І Мінінфраструктура звертається уже до нас. У випадку з 8 березня, там була взагалі, там новий такий трохи експіріенс був для нас, тому що народний депутат, ну тобто депутатська група працює над цим законодавством, над цим законом. Народний депутат звернулась із запитом на Мінкульт, і це стало там основою для того, щоб Мінкульт звернувся до нас щодо 8 березня. Тобто така конструкція. Ми, ясна річ, що ну, там, на етапі планування приймаємо участь в якому сенсі. Наприклад, до нас приходять і кажуть, скільки, як на вашу думку, там повинно тривати опитування. Ми вже знаємо з нашого досвіду, що там тижня достатньо для того, щоб основний там кістяк вже опрацювати. Або, наприклад, ми, ясна річ, приймаємо участь в тому, щоб класний вийшов текст на відео, тому що треба бути зрозумілими і треба бути простими і пояснювати людям. І це те, як ми класно спрацювали з Камишним по Укрзалізниці, коли в першому відео не до кінця була розкрита тема по особливостям перейменування, розміщення цих гілок залізниці, а от уже на другому етапі, насправді, дуже класно все розказали. Тобто ми на цьому етапі беремо участь. Що стосується репрезентативності, то наші опції передбачають можливість робити певну вибірку там за регіонами, за віковими групами там, і так далі. І насправді дашборди, які у нас формуються потім по результатам, тобто, наприклад, Євробачення в першу чергу працює з дашбордами по голосуванням, не тільки там за кінцевим результатом в кількісних показниках, а вони ще в свої звіти беруть там і вікові групи і так далі. Тобто це все може бути там частиною умов проведення опитування, якщо там орган, який за ним звертається, звернеться. Так, ми не покриємо якусь частину людей, ясна річ, яких немає смартфонів. Ні, ну і опитування не проходить. Питання просто в тому, що це класно, що ви розказали, що за тим є методологія, чи це не є якийсь такий рандомний умовно там перші 2 мільйони, які поставили галочки, навіть якщо це там з одна однакової соціальної групи люди, там однакового віку, і всі там з Києва умовно. Так, це можна працювати. Це класно, що це не є. І ви не бачите, бо в нас подкаст без запису, але Слава сидить в худі Укрзалізниці провідник. Я сиджу, думаю, що у вас в цілому метафорично теж така функція з точки зору проходу від різних державних сервісів, які надають різні державні органи, до такої концепції одного вікна, коли в тебе там є одне вікно
воно в застосунку чи в смартфоні. І стосовно цього, якраз в продовження інше питання, чи є у вас в планах займатися якістю реєстрів, якось це включатись. Бо з одного боку, ви не є розпорядниками, ви за них не відповідаєте, ви їх не ведете, ви ними не займаєтесь. З іншого боку, і це те, про що ви казали умовно з історії про доступність і розуміння там контексту, що люди все одно це асоціюють з там цим продуктом і з там цією ідеєю. Якщо вони бачать, знову ж таки, там з досвіду зараз багатьох українців, окей, вони там бачать, наприклад, довідку в дії, там, якусь там свідоцтво чи щось, а виявляється, що там, наприклад, в ньому помилка, він не може отримати відповідно до неї жодного далі документу, в тебе якесь таке замкнуте коло, тобі треба знайти, як цю довідку там відновити, зробити, і решту, і все одно, можливо, є така хвиля негативу, яка виливається в дію, що це там дія погано щось зробила, хоча насправді це там проблема в реєстрі, за який ви не відповідаєте. Чи є якась така загальна базова ідея зараз держави, як там до цього підходити, і яка тут роль Мінцифри? Так, постараюсь якось коротко, але зрозуміло відповісти. Перше, це те, що всі реєстри мають вдосконалюватися перш ніж вони почнуть взаємодіяти з дією, тому що це і питання по безпеці, і по пропускній здатності, умовно кажучи, і так далі, коли там 18-9 мільйонів людей. Тобто є ця робота, яка проводиться. Є другий момент. В країні 341 реєстр, 81, якщо правильно пам'ятаю, орган-держатель реєстрів, і багато реєстрів дійсно в жахливому стані, або ну, в поганому стані, скажімо так. Саме тому нами ми розробили окремий є продукт. Просто, знаєте, Дія – це публічна історія, бо люди можуть її пощупати. Так, така нам намацальна. Да. А власне, у нас є платформа реєстрів, це open source двіжок для того, щоб можна було створювати будь-який реєстр. Тобто він стандартизований, сучасний, захищений. І органи влади вже насправді, коли у них приходить час там, вдосконалювати якийсь реєстр, якщо ми не говоримо про якісь там, знаєте, core-реєстри там, у МВС чи демографічні служби, але такий просто звичайний реєстр там чогось, то вони вже в першу чергу звертають увагу саме на платформу реєстрів, тому що ти можеш, по-перше, це розгорнути в простому вигляді, а по-друге, він стандартизований, тобто в будь-якому випадку дуже легко потім його інтегрувати, налаштовувати обмін даними з іншими реєстрами, з дією і так далі. Що стосується кейсів, коли щось не так в даних, в документі, або там час від часу, на жаль, трапляється там чужа фотка в водійському посвідченні, зрідка, але таке буває. А тут проблема в чому? Це архаїстична історія, тому що реєстри в даному випадку, да, вони були паперовими, потім їх якось там переводили, сканували, щось з ними робили. І що сталося на виході? На виході сталася якась плутанина саме в даних, через те, що був людський фактор колись. І тут, на жаль, ні міністерство, ні цей там державний орган, який відповідає за цей реєстр чи за цей документ, не має жодного уявлення, що там щось не так з цим документом. А, ну так, поки ви не побачите проблему, про неї не заявити, буде знати, що у вас там в імені умовно не та літера Й написана. Так точно. І відповідно, єдиним, на жаль, це там не суперкомфортна історія, але єдиним, на жаль, способом виправити цю помилку може бути звернення людини. Ну, тоді перевіряйте до того, як вам документи знадобляться, бо потім це у вас буде дуже така стресова історія, бо це буде там недовгий процес. А ви казали про такі плани на півроку, і, зокрема, цю історію з сервісом, який був запущений минулої весни, про фіксацію пошкодженого зруйнованого майна. Зараз в держави є також новий реєстр зруйнованого і пошкодженого майна. На платформі реєстрів, і розпорядником яких там зараз є Міністерство відновлення всього в цій країні. Паралельно там місцеві органи влади там довгий час вели декілька реєстрів. Там мені здається, була... це я повинен вас на подкаст був запросити. Може, наступного разу ви запустите подкаст, я вам прийду щось розкажу. У нас є подкаст. Цифра на YouTube-каналі Дія, так, є подкаст Цифра, де ми розказуємо, як і що ми робимо. Бачите, зараз ось є product placement нашого подкасту, так і будемо товаришувати. І тепер держава вирішила, що буде один реєстр, правильно? Відповідно до якого буде там надаватися компенсації, слідкувати за там пошкодженим майном, і можна буде це подати і зробити через Дію, правильно? Так, ну, все досі чому можна працює? Подавати, мабуть, буде розширюватися функціонал, знову ж таки, в даному випадку ми чекаємо там м'яч на боці там Мінвідновлення, відповідно, для того, щоб зафіксувати, тому що там на рівні обговорень є різні теми, плюс взагалі окремої теми заслуговує
якось якби так його назвати, не реєстр для репарацій. Коротше, в світовому баченні реєстр, ну, репарації платяться не тільки там за зруйноване пошкодження, mm-hmm. а й навіть там за психологічне якийсь там, як це, демедж, в общем. І, власне, але це не той же самий реєстр, в який mm-hmm. подаються українці, там інші вимоги світові, тому, так, можливо, це буде розширятися, так, і дійсно, там, дані людей в цьому реєстрі стануть основою там для якихось там відшкодувань, для контакту з ними, але треба розуміти, просто завжди варто наголосити, що та інформація про пошкоджене майно, яку люди подали через дію, через мобільний чи через портал, там загалом 353 тисячі заявок, це не значить, що якщо ти написав там дім більше непридатний до проживання, що це там дійсно так, що я маю на увазі, що є все одно комісії, дійсно, як і ви кажете, Мінвідновлення, органів місцевого самоврядування, які проводять оцінку, тому що дуже багато може бути неоднозначних моментів. Якщо ми говоримо там про багатоквартирні будинки, буває так, що квартира ціла і не пошкоджена, але немає одного під'їзду. Ми знаємо такі ситуації, і такий будинок більше не придатний, наприклад, для проживання взагалі. От, і там його треба зносити і просто будувати новий. Тобто є багато різних аспектів, але найголовніше, що є вже контакт з цими людьми, є перелік об'єктів. Є дуже багато роботи насправді. Я як подумаю, наскільки це просто це настільки нестандартизована буде історія, настільки кожен кейс унікально буде потребувати розгляду, так, що у всіх багато роботи. І останнє питання: куди взагалі це все йде? Цифровізація в Україні, зокрема через Мінцифри. Це якийсь такий шлях, де ми йдемо там, як у самурая, чи є якась більш-менш осяжна чи окреслена мета, там після якої ми скажемо, що ну все, там ми цифровізувались, далі йдемо, не знаю, вирощувати лохину. Це, до речі, дуже прибуткова історія. Так, я знаю, я тобі пропоную, що може. Насправді, ну як, у нас є мета 100% державних послуг доступні онлайн, так? А зараз скільки? Відсоток сказати складно, бо формується ще загальний такий, умовно, скажімо, каталог державних послуг, бо є багато. Ні, ну ви ж розумієте, що від бази порівняння можна, може ви вже цифровізували, якщо так. В цьому переліку буде тільки те, що є. Тому ми використовуємо інший підхід до обліку mm-hmm. поки що. Ми оцифрували всі наймасовіші послуги в країні. Тобто всі, от, які ми користувалися, там, мільйони, сотні тисяч людей на рік, вони доступні онлайн уже. При цьому ще існують там сотні послуг, якими користується невелика кількість людей, і вони там будуть на черзі, скажімо так. Тобто за таким підходом. Але в будь-якому випадку цифровізація – це не та, знаєте, не та ситуація, коли ти можеш сказати, все, закінчив, типу, як стосунки. Ти не можеш збудувати один раз стосунки і сказати, ну, якби, кінець. От, все готово, і продовжимо так жити ще там 30 чи 50 років. Це постійна робота, і навіть там ті речі, які зараз відбуваються, да, там світ весь сколихнув той же там чат GPT, от, який, ну, доволі очевидним там розвитком цих технологій став, але там треба адаптуватися, треба розуміти, як його можна там застосовувати і так далі. І я впевнений, що таких речей буде відбуватися протягом років дуже багато. Плюс будуть з'являтися там такі проекти, як є підтримка, коли взагалі немає полів для заяви, але це там нова послуга, якої в принципі в історії не існувало, там якісь такі речі. На цій натхненній ноті ми будемо завершувати черговий випуск подкасту «Відбудова», в якому ми говоримо з мінотворцями про те, як відбудовувати країну після війни. Сьогодні в нас був Мстислав Баннік, він керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Мене звати Юлія Мінчева, я з Воксу Україна, а цей подкаст став можливим завдяки National Endowment for Democracy. Почуємося в наступних випусках, радьте нас своїм друзям та знайомим, ставте зірочки, коментуйте і, якщо є теми, про які ви хочете поговорити, пишіть нам в соцмережі. До зустрічі!